До новин газового господарства. Майже 2 мільйона гривень не дотримали газовики від Слов'янської громади. Майно боржників поки не арештували, а от вибивати гроші через суди – то вже звична практика. Натомість міська промисловість за блакитне паливо сплачує регулярно. Помісячна оплата проходить регулярно. В принципі, от таких от критичних ситуацій, як, допустимо, в прошлому році було, що ми там в холодне время года виїхали на Слав-курорт – с целью его отключить от снабжения, в этом году она не присутствует. Славкурорт равномерными долями и до конца месяца гасит свои задолженности. Паралельно з вибиванням боргів триває безплатне встановлення лічильників газу. В цьому році їх запланували змонтувати майже 3 тисячі. Про дату встановлення попереджають заздалегідь, а от незгодні лишаються в програші. Коли 90 за, а 2 проти, получается так, что подвод газа по старому стояку уже не производится. То есть он со своим счетчиком, даже если у него и счетчик стоит, остается один на один с пустой трубой. В трубе-то газа нет. Стояк демонтирован. Безкоштовні лічильники захищені кожухами. Це практично виключає злочинні операції з використанням магнітів. Хоча бажаючих підкрутити цифри на свою користь поки що вистачає. Також нагадуємо, лічильники газу повіряються раз на 5 років. Ця процедура для абонентів наразі безкоштовна.